Передача «Літературна світлиця» відкриває вам сьогодні письменника із Прикарпаття Василя Шкургана. Насправді він цікавий тим, що пише свої твори тією мовою, якою говорять гори Карпати. Моє вітання вам і вашій творчості. Доброго дня. Пане Василю, уже саме походження ваше, тобто з якого ви села родом, багато важить у вашій творчості. На даному етапі життя вам легше писати літературною мовою чи все ж таки батьківською? Напевно, однаково. Чому? Тому що я починав літературною, а потім якось так внутрішній спротив, напевно, тому, що асиміляція затирає нашу мову, та може в якійсь частині і культуру всю. І отой внутрішній такий спротив оцьому часу, який це робить, колесові цьому. І я просто попробував, ну не то, що спеціально, а так, знаєте, як на хвилі якоїсь такої емоційної самовідтворення такого. А мені Василь Герасим'юк каже: слухай, в тебе дуже непогано воно є, ну попробуй ще трошки більше, не стримуй себе. Ну і так пішло. Тому я діалект використовую і в прозі, і в поезії. І я відкрив для себе останнім часом, що діалектне вираження свого «я», воно в поезії навіть може дає ширші перспективи. Чому? Бо наша мова дуже має багато таких слів, зворотів, які просто неповторні. Є ще один момент, бо крім мови, у гуцульському спілкуванні дуже багато значить міміка, жести, правда? І акцент. Акценти, і навіть та інтонація, та співучість, вона так само сильніше, слабше, вона інтонує певну думку і певне відношення до того, про що говориться. Зважаючи на те, що на столі у нас стоять ваші збірки, які написані гуцульською мовою, то по-народному можна сказати: а де як файно пішло? А де як файно пішло? Так, так. У Коломиї часто проводять конференції, які присвячені гуцульській мові. І навіть говорять про те, що у школах гуцульського регіону варто би було запровадити такий урок гуцульської мови для того, щоб ця мова не зникла, не пропала. Як на даний час ситуація складається у Косівському районі? Чи чули ви про такі гуртки, такі уроки? Наскільки ці конференції, такі заходи допомагають гуцульському діалектові не загубитися, а навпаки розвиватися? В Косівському районі є ціла тема гуцульщинознавства, цілий предмет, який в гуцульському регіоні чим ширше заступає своє місце в навчальних програмах. І ця програма виконується вже декілька років. Був такий в Косові просвітник Ігор Пилипейко, може знаєте, чули. Так от він, з його подачі запроваджено і діє ця програма в школі, вивчають. І там вивчається не тільки література, а взагалі культура, побут, звичаї, обряди. Тобто дуже широкого такого діапазону. Я вважаю, що це дуже добре. Я вважаю, що це добре навіть тим, що так як у світі відмерло дуже багато культур і мов, маленьких, таких невеликих народів. І в цей час, останні десятиліття, коли ми відчули, що розмивання гуцульщини, її культури відбувається на фоні України і навіть світової, то таке збереження, таке повернення, воно в якійсь мірі забезпечує, що хоча б ті малі діти будуть ще носіями, і вони не втратять. Справа в тому, що коли говорять гуцульський діалект або говірка, то я трошки не згідний. Я більше вважаю, що це собі є мова. Розумієте? Я її сприймаю з дитинства як мову, а не як говірку. Це може хтось здальше, навіть з Івано-Франківська, сприймати, що це є діалект. А для мене то є мова. А є вже спеціальні посібники гуцульської мови? Бо я знаю, що є такі коротенькі словнички гуцульської говірки, як так. Ви кажете. А от чи вже працюють письменники, ті ж автори, відомі, славетні з території Гуцульщини над створенням такого хоча б посібничка для початківців? Так, щоб воно якось мало свій логічний розвиток. Початок вивчення мови, вже середню базу знання тієї дисципліни. І зрештою, щоб
міг сказати, от я знаю гуцульську мову не на якомусь там маленькому рівні, а от на такому високому рівні вчився у таких то авторів? Ну тут, я думаю, справа у самому підході. Коли я був малий школяр, то говорити на домашній мові у школі, тим паче на уроці, воно було як стидно. Тобто вчителі викорінювали, прививаючи літературну мову. Наскільки це було правильно, аж тепер ми побачили з висоти років, що це неправильно. Можна було тримати і діалект, і літературну мову, так само, як люди вивчають і в школі вивчають іноземну мову. І вони би доповнювали одна другу, бо все-таки це є вже істина, що діалекти, тобто мови регіонів, вони як джерела, як потічки, наповнюють ріку української літературної, як ми кажемо, мови. А в даний час таке повернення назад, воно засвідчує те, що ми прийшли до тями, до розуму, хай буде пізно, але може... Коли почали втрачати. Коли почали втрачати, саме так. Що можете сказати про історію написання ваших книжок? Кожна з них має свою долю, свій початок і своє народження. Мені на цю тему, напевно, і легше, і важче говорити на відміну від філологів, бо я не філолог. Біолог, наскільки відомо. Я біолог за освітою, а написання книжок, взагалі всього, що я пишу, то є просто така внутрішня свобода. Знаєте, як у компанії коловатри сидять і всі говорять, є дівчата, хлопці виговорюються, анекдоти якісь, кожен хоче себе проявити. А нарешті звернули на одного увагу, який постійно підкладає щось там у ватру і мовчить. О, ти, Петре, чому мовчиш? Та він каже, я ватру підкладаю. Хто в цьому житті важливіший? Той, що піариться і багато говорить, чи той, що робить? Напевно, той, що робить, правда? Бо той, що підкладає ватру, він сяде і напише книжку, бо він все слухає, зважує, через себе проносить, переварює і не бере участі у тому, що ми називаємо сьогодні бути на трибуні, розумієте? Ми вже не голодні трибуни по саму зав'язку, чому і Майдан відбувся. Це є оновлення. Так само, як оновлення зараз йде до забутої, до призабутої, скажімо, культури і мови, так само внутрішній протест народу, я так собі розумію і сприймаю, на Майдані відбувся, бо то є то оновлення, до котрого люди хочуть позбавитися того тягаря лишнього, непотрібного, шкідливого. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. От є ті пророчі слова, які нас, напевно, виражають. А от у суспільних подіях, які ви спостерігаєте, ви залишаєтеся поміркованим чи теж бунтарем таким? Я не поміркований. Я був у грудні 8 діб, у січні 9 діб на Майдані. Простудився і поїхав, так би був ще й більше. От. Не можна бути зараз осторонь ніяк. Ми маємо зараз такий період часу між шекспірівським «бути чи не бути» і сусюриним «я українець, стріляй». Правда? Це є та трагедія, яку просто неможливо нікому оминути. Бо той, котрий сидить збоку і чекає, що якось воно буде і обійдеться без мене, то він у ті колеса історії попадає по волі чи неволі випадку перший. От, пане Василю, про цю ситуацію ми говоримо. Так ви у своїй творчості залишаєтеся віддані території Гуцульщини? Чи вже настав у вашому житті такий переломний момент, коли ви вже свою творчість і далі винесли, зачіпаючи такі події великого масштабу? Я лишаюся собі, скажімо, в гуцульському середовищі, так? Я маю на увазі творчість. Так, про це я й питаю. Але у тому середовищі неможливо замкнутися. Значить, ті теми, які стосуються кожного в цілій державі, наприклад, вони не можуть оминути. Тим більше, що поезію я сприймаю не як науку чи інформацію, я сприймаю її як емоції, в першу чергу. А емоція притаманна людині, де б вона не жила в цілому світі, правда? Так от сьогоднішня емоція, вона
така, що просто можна по-гуцульськи говорити те, що стосується кожного у світі. Це неможливо. Хоча зараз є якийсь такий анабіоз трошки. Я так скільки орієнтуюся і з ким спілкуюся з письменників, і по собі відчуваю, знаєте, такий період маленького шоку. Я то собі називаю, що то є період, коли накопичення, період накопичення, бо в мене нема такого закону для себе, що кожного дня має бути хоч рядок. Я вільний. Отак, як той, що підкладає ватру, він вільний, так? Як та людина, що хоче себе висловити, виразити, і вона це робить, наприклад, в душі, галалакає, співає, що прийде йому на душу, так? Тобто мусить бути той ареал, то місце, де людина себе почуває, ну так, як квітка, як пташка, як хто-небудь, де нема ніякого тиску, ні суспільного, ні владного, ні навіть сусідського. Ніхто на тебе, ти є сам. Отак я себе почуваю у творчості, я себе не зобов'язую, я себе не насилую, не починаю щось видумувати, а отак... Я не ставлю таку саму ціль, що я маю чогось досягнути. Іде, то йде. Іде, то йде, а не йде, то трошки стало, піде. І я переконався, що навіть от книжки в мене видані пізно. Так? Я вже не молодий, а в 2008-му я видав першу книжку, в 2011-му – другу. Це 3 роки різниці? Так, так. А зараз 2014-й, значить, має бути ще одна книжка? Ну, цього року ще не буде, бо я ж вже казав про цей шок, який є, напевно, загальний, але буде. То я просто хотів звернути увагу на тому, що внутрішня воля кожної людини, а разом з тим внутрішня воля громади чи навіть великого суспільства, це є то, заради чого люди повстають і борються, і відбувся Майдан. Це їх гідність. Правда чи ні? Так. Отак. Оскільки ми з вами сьогодні говоримо про вашу особливу творчість, яка написана гуцульською мовою, то я вас запрошую для прочитання, щоб наші глядачі могли особисто познайомитися з автором не тільки в розмові, а ще й з його творчим пером. Ну, тоді я 1-2 вірші таких, ну, які характеризують в якійсь мірі моє відношення до світу, добре? Будь ласка. Так, є такий вірш, називають «Без назви». У мене вірші в основному не мають назви. Але мають глибокий зміст. Ну, а слухайте. На дідовій печі олені б'ються, а з нижної кафлі мисливця стріл. Ген, де вгорі крилато гніздуться беркути горді з карпатських гір. На середині хата і музика, троє троїстих, усі в кіптарях. Мацають струни полінця кусником, щічки розцвили на димарях. Є аж 2 кафлі мнов підмальовані, фалили доста, би брався й ліпив. Одна щербата москаль по воїні, прикладом торкнув, як діда бив. Піч в хаті старша, борщі наварює, дід на печі домарить, щиту люльку смокче, вуса дошмалює. Мене пантрує, заків росту. Це те середовище, в якому ви себе почуваєте найкраще, про яке ви говорили буквально кілька хвилин тому. Хата то є той бастіон, в якому ти вільний. Вона не має, до речі, границь. Якщо в натурі хата має стіни, то самопочуття у тій хаті стін немає. Правда чи ні? Ну, давайте я ще один прочитаю на так би мовити. Ну, от такий вірш, який говорить, скажімо, він і в Карпатах, і в той же час він у загальному актуальний в Україні. Актуальний для всіх. Скажімо так. Берега шкода, повінь куснями легає, повені шкода. Захлинаєся сміттям. Жильми за деревами нарубався доста. Жильми України, бувна і берег, і повінь.
хтось на долинах наловить тих полін, а диво, зватиркує піч і зварить кулеші, а чо ні? Мефалити моченку, мефалити день, певно, що помолиться і за моє здоров'я. Є отаке помолиться, бо життя, бо душа жідна, ой, жідна. Є отаке помолиться з рідну чи людину, бо добро таки та й не з неба впало. А з чиїх ось рук, а з чиїх ось мук, трудився я днинськи. Ай же Господь Бог мудро попровадив, їх за щось пожилував, мені дікувать. Видить, що я жепавий, видить, що я годен, запрігтися ще рости в древа. Берега шкода, повені шкода. Така душа гуцульська широка, всіх шкода, але жити мусити далі. Мусимо далі, так, так. Наступне запитання буде з того, ви пишете гуцульською мовою. Вас розуміють тільки представники Косівського району. От як відбуваються ваші зустрічі з аудиторією, як сприймаються ваші вірші? Чи не виникає потреби у перекладі книги на літературну мову? І чи не боїтеся, що дуже вузьке коло людей вас зрозуміє? Чи просто та аудиторія, яка, скажімо, не знайома з гуцульською мовою, сприймає вас втішно, бо гарно це все у вас звучить? Я скажу так, я був дуже приємно вражений, коли відчув і зрозумів, що такі вірші цікаві не лише гуцулам. Гуцули по натурі, мені так здається, народ гордий, впертий, але не є той, що мусить заставити когось його розуміти. Хоч не розумію, головне, щоб я розумів, щоб ми між собою розумілися. Ці вірші сприймаються на ура у Львові. Це щось, я просто здивувався, приємно був дуже вражений, хоча Львів дуже добре розуміє, Галичина розуміє. У мене є друзі в Черкасах, де я прожив 10 років. Я там ходив в літературну студію. Вони так само заскочені, бо я подаю словничок, тому ті слова, котрі не зрозумілі, вони собі повертають назад. Але як мені сказав один товариш, що ти знаєш, каже Василю, я твої вірші мушу читати, не мушу, а від душі читаю зо 2-3 рази вірш. Не тому, що спершу я чую музику, а потім я вже вникаю більше в зміст, а третій раз я вже розкошую, бо я вже зрозумів, що і до чого, і вже знаю пояснення слів. А для письменника яка ціль? Та напевно, щоб та книжка, той твір, який він написав, запав у душу, і її хотілося хоча б ще раз взяти в руки, правда? Тому от така оцінка, і з інших так само, з регіонів, хто мені казав, то я так бачу, що в Україні вона сприймається дуже добре. Ну, треба словничок додавати, тому що люди просто хочуть знати, я, наприклад, коли читаю щось лемківське або слухаю пісні, котрі я просто закоханий в лемківські пісні, то деякі слова мені треба знати. Ну, я вже маю словничок лемківський, я з задоволенням собі подивлюся. Я взагалі можу словники читати так, як художню книжку. От так мені вони до вподоби. Шановні глядачі, це передача «Літературна світлиця». Сьогодні ми знайомимося із творчістю прикарпатського письменника Василя Шкургана, який пише гуцульською мовою, тому і говоримо про промовистість цієї чудової карпатської говірки. Як гуцули сприймають вашу творчість? Не те, що ви пишете літературною мовою, а саме те, що ви відображаєте їхнє життя і безпосередньо тією мовою, яка побутує на їхньому рівні. Дуже добре. Але є один момент, який кажуть усі. Настільки ми відвикли видіти ті слова і ті звороти, і ті поняття, якими ми оперуємо в життю на папері, що кажеш, око шпотається. Розумієте? Так, оце один такий момент. А якби трошечки звикли, трошки більше читали, воно дуже легко. Між іншим, останнім часом і словників багато роблять. І я так бачу, що є таке повернення, пишуть, казала Марія Влад, зустрічалися ми в літі в Криворівні Івана Риборука, священника місцевого. А вона каже, ну що, Шкурган може, я ні, я відки каже, та я зростік. От. І практично всі, хто родом з наших країв,
то повертаються і знаходять у тому насолоду. Так що я бачаю такий трошечки розквіт, скажімо, гуцульського слова сьогодні і в недалекому майбутньому. Дай Боже лише нам всім здоров'я і миру. Пане Василю, а наскільки от культура Гуцульщини сьогодні розвинена у Косівському районі у тому плані, що я говорю і про неї, про культуру, як про мережу, що проводяться такі поетичні зустрічі, різні заходи, які якраз повертають людей до витоків народного, до маминого, до батьківського? Ну, от, наприклад, я на прикладі скажу, ну, у нас багато всяких заходів проводиться у Косові, вони пов'язані і з одягом, і з мистецтвом, яке, скажімо, центр гуцульського мистецтва все-таки Косів. Недавно був Мирослав Дочинець у нас у Косові і мав таку зустріч з читачами. Ну, знаємо, що він в цьому році став шевченківським лауреатом. Я від душі радий і вітаю його з таким відзначенням. Він пише і про Карпати, і в той же час він не пише повністю гуцульською мовою, так? Він лише використовує слова, поняття, але інтонація його мови моя. Тобто, якщо я сьогодні не говорю домашньою мовою, так як я говорив в дитинстві, то це не значить, що в мені не сидить та мелодія. Так само Дочинець, коли він пише, то я відчуваю серцебиття, пульс того горянина, розумієте, ментальність його. А ті слова, які він підкріплює, подаючи, вони мене лише радують. Я відчуваю, що він десь так на межі переходу, скажімо, ну він ближче до української літературної мови, так? Але оцей перехід, цей мостик такий, він буде в майбутньому, я так відчуваю, схилятися в сторону до діалектів, до говірок. І це не лише гуцульської. Бо я вже на початку казав, що так як потічки ріку наповнюють водою, так говірки наповнюють мову. Є запозичення, якщо кажуть, наприклад, що у нас східні Карпати – це більше запозичень румунських, західні, а східні – угорських, то, наприклад, мені мова закарпатців дуже цікава. Петра Мідянки, я впиваюся його словом, його способом розуміння і відтворення, хоча відмінність є немала. Та, звичайно. Так. Тільки заїжджаєш, як кажуть наші, на Рахови, і так, зразу так, в закарпатська так. Частина дає про себе знати. Там теж є такий пласт, теж культурний, наскільки сильний, наскільки потужний, що я взагалі вважаю, цей карпатський край, він наскільки унікальний своєю музикою, своїм вбранням і особливо своєю мовою, то я не знаю, то як три рідні сестри Буковина, Гуцульщина і Закарпаття вже є як братом. Ну, так. Я знаю, що у письменницькому середовищі це дуже прекрасне явище, коли можуть здибатися три гуцули з різних країв, але з одного карпатського хребта, скажімо. І вони всі троє, якою би мовою хто не писав, дуже прикрашають літературу. Так. І ці зустрічі, вони є дуже цінні. Цінні, безперечно. Ми маємо таку невеличку компанію, ходимо в гори, я знаю, останні, може, вже більше 10 років. Василь Герасим'юк приїжджає з Києва, і ми йдемо в Криворівню. Там Оксана Зеленчук-Рибарук з чоловіком, священником Іваном Рибаруком. Ну і до них дуже часто приїжджає багато людей, і, наприклад, був Петро Медянка. І ми разом собі робимо подорож у гори на день. То середовище і то, що ми говоримо, воно не може відбутися в тій мірі тут за цим столом, бо воно якось має зовсім енергетичну, підґрунтя енергетичне. Ну, так він має зв'язок з материнською землею, з тим ґрунтом, по якому ходите, з тими ґрунниками, які так. Мають своє якесь окреме життя, відірване від міста, і то далеко не таке, як ми собі його уявляємо. У мене
внуки, дві дочки у Франківську, ну і внуки тут виростають, і ми сьогодні говоримо з дочкою, і вона каже, як добре, що ви є в Косові, ми приїжджаємо, і діти, тобто внуки, трошечки себе ближче до природи відчувають. Я кажу, Юля, треба бути їм ще більше, бо я, наприклад, зі сторони бачу, наскільки вони далі, а вона вбачає, коли приїжджає, наскільки вони стають ближче. Все-таки я вважаю, що оця урбанізація міська, так, вона віддаляє людей не лише фізично, як в натурі, від природи, а саме головне, що вона віддаляє психологічно, розумієте? Так як ми говоримо за Майдан, що Майдан головне, навіть не те, що відбулося в Києві на самому Майдані, а Майдан тут. Майдан у кожного у голові. І оця психологія, це оновлення, як я казав, процес оновлення, він володіє навіть тими людьми, які не були в Києві в ці часи. Але судячи, розмірковуючи над тими інформаціями, які отримує, хочеш чи не хочеш, а трансформація йде. Тому треба ставити наших дітей, нашу молодь у такі умови, коли відбувається ця трансформація. І дуже часто не треба для того багато видумувати, а досить лишень повести на Гуцульщину. А там середовище саме поправляє. Прочитайте, будь ласка, ще кілька ваших віршів гуцульською мовою. Гуцульською? Добре. Щось таке, що на сьогоднішній день? Та те, що вам лежить до душі. До душі. Ну, один такий ліричніший можна. У мене є серія віршів, які написані на епіграфи і мають образ цвяха. Я їх називаю цвичками. Взяв собі я такий образ не спеціально, він виринув. І особливо підтвердився, коли помер мій тато. У нього навіть у вихідному костюмі в кишенях були цвики, цвяхи. Він майстер на всі руки. Тому ви звернулися до цього образу, що він просто був актуальним у вашій родині? Ну, воно тільки мене підтвердило, воно трошки раніше пішло. Ми колись на роботі, коли дарували дівчатам на 8 березня квіти, то так мені сказали, Василю, ну щось придумай кожній окремо, то небагато в колективі було жінок. Ну, я написав ще пару слів, я пішов і купив просто цвяхів, і такі великі цвяхи, до квітки кожний цвях дарував. І казав, у тебе би утрималося щастя, у тебе би утрималося, ну, я знав про кожну щось там, а в тебе то, у тебе те. І цей образ, цей предмет, це ж не є просто цвях, це є предмет, який на якому втримується. А якщо алегорично, якщо метафорично, то на ньому може втриматися все, правда? На нього можна, ним можна скріпити, прибити все. І щастя, і добробут, і все, що хочеш. Тому він похожий на людину, зрештою. Він гостро направлений, він має голівку, по котрій б'є не тільки клевець, а так, як по людині, закон, беззаконня, правда? Він згинається, він ржавіє, він вмирає. Знаєте, як росіяни кажуть, «Жизнь б'єт ключом в основному по голові». В основному по голові. От, тому цвях то є такий предмет, який я дуже, на мій погляд, вдало знайшов собі цей предмет, і він мене не попускає. Він вже мене буде тримати, я маю на увазі, в метафоричному такому плані, напевно, ціле життя. Цвикував би усіх смириковими темами на красу і любов, на маржину і ліс, поки згибіє сніг. Бог верем'я приніс, поки зайде зима поза стаями теплими. Із долини наверх буркітлива тилинка, живонит потічком філософськи сумна. Моя гадко замрія, а ти не одна, обцільовуєш груди вдови полонинки. Ліс від ока до ока стоїть насторожі, між землицею і раєм свідково стоїть. У втрамбованих бринзу моцніших століть я щасливий такий і майдуще побожний. Ну, от такого плану вірші мене захоплюють більше. Ну, наприклад, ще такий вірш я вам прочитаю, який так само мене захоплює.
Ми народжені не сьогодні, ми народжені як народ давно. Ми лишень кожний проживає окрему часточку, мить. А взагалі-то ми і будемо, були, є і будемо, так? Якщо розуміти в такому плані, бо процес відтворення людського роду, він не має границі. І сприймати себе, що от я побуду трошки і от помру, не треба ні з якою боязню. Головне, щоб ти в цьому житті щось зробив і лишив доброго. І вже ти недаром на цій землі. А з тим, що ти відійдеш, колись треба змиритися собі просто, ясно, і себе тим не обтяжувати ні трішки, правда? Коли сонце дозволяє подивитися на своє обличчя, на ньому проступають мудрі очі нашої баби. Баби, що горіхів давала. Хрускала мить, а вона пригощала з кошелика і розказувала, як народжується дитина, то від сонця відривається кавальчик на звізду. Зоряне небо, то ми усі живі з Божої ласки. А коли хтось умирає, то його звізда гасне і падає. І лиш праведні продовжують світити, бо їх зірнички вертаються до сонця. Лускає мить горішком, тиша чує думки, хоч ніхто й не каже, що треба бути чемними. Так з малого кожний свідомий гріх протинає мені груди сонячним опіком. Терплю, зашкарублюю до самопрощення, поки знов, але пантрую за сонцем. Мірюю і дивлюся в його лице, аби міг відчути бабин докірливий погляд. Бідне воно стало набагато меншим. Пане Василю, я вам дуже дякую за такі вірші. Я обов'язково чекатиму від вас нових поетичних творів для того, щоб мати можливість з вами зустрітися, поговорити про гуцульську мову, про гуцульську культуру і гуцульську поезію. Також я знаю, що ви пишете прозу, але, на жаль, наша передача вона підходить до логічного завершення, тому про прозові твори ми якраз з вами поговоримо наступного разу. Я думаю, що у нас буде ще чимало таких цікавих літературних зустрічей, де ми зможемо поговорити про культуру, побут і письменство гуцулів. Добре, дякую. Наразі вам дякую за цікаву розмову, всього вам найкращого. А шановним глядачам я кажу, що сьогодні вела розмову із письменником Василем Шкурганом, який пише гуцульською мовою. І на завершення я хочу подарувати вам такі рядки, які написав цей автор. Виростати, щоб цвісти, зацвітати, щоб родити, щоби знов розквітлі квіти, у вінок життя вплести. Нехай ці слова залишаються актуальними для кожного з нас назавжди. Щастя вам, миру, добра і всього найкращого!